Je tu ďalší diel série Ukrajinské ziety. Začíname novú jednotku, kde sa budeme baviť o instrumentáli, čiže o 7. páde a o jedle. Ви їсте макарони з маслом? Їдьте цестовини з маслом. З чим ти п'єш чай? З чим п'єш чай? З ким? З чим? Це ten 7. пад інструментала. Я п'ю чай з цукром. Пієм чай з цукром. У вас є каша з маслом? Маєте кашу з маслом? Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Він любить готувати з тіткою. Он рад варі з тіткою. У мене немає води. Приходжаме на їдло. Не мам воду. Тут немає роботи. Ну, зрона то не їдло. Ту не маме працю. Я не п'ю чай без лимону. Не п'єм чай без цитрону. Я їм хліб без масла. П'єм хліб з маслом. Я люблю каву без молока. Мам рад каву без млека. У мене немає кави. Не мам каву.